Так, надіюсь, мене тепер чути. Так, гра все ж таки заосоювалась запуститись у мене, ну, щось вона не хотіла. Я, коротше, комп'ютер перезапустив, наче от запустилось. Воно там чорний екран цілих 2 минути. Ну нічого так. Чуть-чуть. Так, надіюсь, буде нормально мене чути. Та ігра сама по собі дуже громка. Ну, надіюсь, все буде як треба. Так. Ага. Ну і чудово, чудово. Прикро, що вас не було в прошлих стрімах. Так, ладно, в принципі, 200 підписників у мене з'явилося. Як я і хотів, як і обіцяв, проведу розіграш на 200 підписників. Но це не так, як на новий рік буде, що прямо 1500 гривень на любу ігру. Ні, трошки тут посложніше. Ну, декілька хочу розвивати свій канал, людей набирати, то й все. Я не ганяюсь там за великими цифрами, мені достатньо, щоб приходили люди активно до мене і піде хоча б зі мною грали, дивилися відео. Я поки за цим не ганюся, бо я розумію свої можливості і великих висот я не здобуду, но зробимо стільки, скільки зможемо, скільки людей прийде, стільки буде дивитись. І тому, чому я так вирішив? Надо, щоб сьогодні розіграти ігру, треба хоча б мінімум 15 учасників цього розіграшу. І ці люди є, навіть більше, вони, якщо зможуть, цим учатам, які мене дивляться, які прийдуть і так от побачать, давай я попробую свої шанси, і теж лайкнуть і підпишуться, і Discord вступлять. Ну, теж буде добре це, якби. Люди будуть приходити. Ну, окей, не буду я вже говорити про це. Давайте продовжимо ігру. Ми особо так багато не поіграли. Ось у мене такий персонаж. Тут можна зразу 4 факультети создати, типа, і під кожен факультет іменно грати паралельно, наче я. Ну, все те, що вам треба знати в описі, переходьте по ссылці і там оформляйте формулу. Це щоб не прийшлося кожен раз комусь кожен раз писати в чат свої дані, мені не прийшлося це вручну вписувати. Це тільки з мого другого аккаунта Google, старого, тому що в мене тут заблокірований він. Так, окей, зараз трошки гра прогрузиться, то воно із-за графіки такі погані. У мене воно трошки так от підлагує. Зараз я подивлюсь, скільки зараз у мене учасників. Здоров, Саня, як поживаєш? Як знав, що треба мені конкретно сьогодні прийти, да? Як конкретно знав? Та ні, я наче немає тут такого, що тут кооператив є, не знаю. Не казали, що тут кооператив буде. Ну, мені відправили свої дані 4 людини тільки. Так, 4 людини відправили. Так. Ага. Чудово. Це теж хорошо. Так, надіюсь, сьогодні людей нормально буде. Думаю, сьогодні людей побільше буде. Надіюся на це. Так. Що, світло в тебе все ще є, так? Це добре? Ну, вибачай, ти трошки не той час, не те місце вибрав. Так, ми, буквально на цьому місці граємо. Ну, може, ладно, хорошо, я тебе поняв, іграти ти не хочеш у мене на моїх настройках графіки грати, я тебе трошки понижу все ж таки, щоб був комфортний стрім. Бо вона ігра дуже дико не оптимізована, намагаєшся грати, в мене все на ультрах, воно, блядь, просідає до 30, а де в деяких місцях буває взагалі всі під 60 кадрів. Ну, на ультрах должно бути все ж хорошо гратися, якби, Приходиться на середній переходити, що сказати. А навіть з різниці навіть немає, воно все одно так же воно і грається. А чому так воно відбувається, я не знаю. Комп'ютер у мене не самий слабий. Капець, що це з ігрою? Що мені зробити таке, щоб ігра в мене гарно вирішила запрацювати? Я не знаю. Рекомендуємо її. Ну я розумію, ігра дуже требувательна, не настільки, що прям... О, трасировка лучей. Бляха-муха.
Ну, в мене всі ігри нормально грають. Чому це воно так происходить? Во, наче прогрузилося. Ah, I have everything. I see what you meant about not being able to pick a favorite shop. У тебе як там, до речі, як? We should walk Як, around що a там bit в тебе more. життя Perhaps там today твоє? is the day I finally pick one. Ну треба було би нам в'язатися в цей бій, ні? Ну треба було обов'язково. Away from the building! Away from the village! Та ти чуєш, я би так би не сказав би. Ну. Ага, слайд мов, я зрозумів. І це такий мій обучалка, типу. Ну, поняли? Я не люблю такі файти. Are we weakening him? Ну, у мене пальці такі собі, самі по собі. Ну. Ну а тут пейзажі, ти би бачив би їх. Ти би тут бачив би їх. What was that? I was trying to beat him at his own game. I like it. Do more of it. Ай-яй-яй! Що ти витворяєш? Ти що витворяєш? Що? Ну, блядь. А ні, це троль. Я навіть уже передивився 5 останніх фільмів по Гаррі Поттеру, щоб трошки припомнити, що зіграю тут. Lumos, Accio. Куда це він, блядь, Ай-яй! Больно. Ти що твориш? We need to Ти make що sure it твориш, stays друг? that way. Ай-яй! О, так чуєте? Воно насправді, воно навіть... Поняв? А! Пішов піцу! Ай-яй! Не майже побідили. Ще не призведенною магією. Ого. Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll? By yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. Ну ми розібралися. Боже мій, тут все він тупо взяв і розніс, як йому не стидно. Hello there. A moment if you would. I will see what he wants. І що тобі від мене нужно, друг? І як мені з тобою взаємодействувати? Контактувати, внутрь зайти. Ну і, що? Що ти від мене хочеш? А, ну як розумію, тут мені не треба поки що. Відстраните ущерб, да? Ага. Репера. Lucky they didn't do more damage. There, good as new.
Чи тут прикольно зроблено, до речі, дуже прикольно, до речі. Ого, красиво. One less thing for Officer Singer to worry about. Accio. Reparo. Де ще? Я знаю, десь тут ще. А, все прямо. Ну, все. Ми тут розібралися. We were just talking about you. А тепер можна поговорити, да? Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself. Augustus, clothier extraordinaire. I should like to Чому thank you це? for Все your должно remarkable чотенько bravery in бути. fighting those Ну. trolls. And not to mention your help restoring Hogsmeade to its Не знаю, це у rightful тебе там state. щось не так. I was happy to help. Друг ти мій добрий. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to Та, give you да, є one таке such діло. Ну, set of я оце rules. дивлюсь на In that краєвиди way, взагалі, які тут дає останній. Це, кстати, одна з самих перших ігор, які на CryEngine 5 виходять. Это типа не на край, на гейлосовському движку. З новими любезницями, з цими всіми технологіями. Так що, гра тут должна бути дуже красива. Ну от як дивишся на сам замок Hogwarts, краєвиди, ти просто кажеш вау, тупо вау, просто, ну. Спасибо, сер. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Take your Що, time. традиційна школьна мантія. Ну давайте купимо. You won't be disappointed. О, це типу магазин, де ми можемо купити всякі шмотки, так? Так, вы получено предмет снаряжения, пора его использовать. О. Закрыть экран. Ну давайте. Так, ваши текущие показания на щиты нападения отображаются в правом верхнем углу экрана. Ага, в мене ні того, ні сього, тільки здоров'я одне, так? Ну я так і думаю, як класична РПГ-система, тут навіть цього немає. Ну, ні косметики ніякої, ну трошки якісь ефекти там може й дає. Угу. Та давайте купимо, у мене трошки грошей Ну, я тільки щось одне зможу купити. Не знаю, я от такі люблю, коли на You won't be disappointed. розпарте, не знаю. Там можна ще, до речі, і світер купити буде. What an extraordinary introduction. Надію, to все Hogsmeade. нормально буде. I would say that we, and you in particular, have earned at least one butterbeer. Shall we head to the Three Broomsticks? Sounds like a good idea. Wonderful. Just down this way then. I sell even more battle-worthy items. Should you be inclined, you're most welcome to peruse my shop at your leisure. Чудово, чудово, пішли далі. Так, давайте зараз зайдемо в этот інвентар, чи куди? Снарядження? Спорядження? Ага. Ну тут же ця гра по факту дуже, типу, требовательна, как би. Ну так. Синя. От так, отаке от давайте візьмемо. Ну там може капелюх якийсь прикупимо. Як буде можливість. Так. Пішли за нею. Куди нас там отведе? Assuming it is not too busy, you might even meet Sirona, the owner. She is a charming hostess and a powerful witch. Good one to know. Нова касцена. Як чудово.
You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who is this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Ну, от бачите, ну, чому це воно так просідає? Я навіть тут цей бичман зараз включу. 13 FPS. Що це за херня така? It's a treat to see you, Lord Gok. I shall let you know Що if I hear твориться? anything. Thank you, Sirona. You be well. Що це таке? Чому це воно так в мене происходить? В деяких моментах все чудово проходить. Чому це воно так? Я може зараз попробую гру переустановити. Ну, 20 кадрів. В Хогвартсі, блядь, всі FPS, які треба. А тут взагалі 20-30. І тут полігонів і то менше. Що це за тема? Щось з ігрою не так. Щось з ігрою не так. Я, наверное, зараз... Ну, в натурі, чесне слово, приходиш і все, мене ж, блядь, нічого собі, і так по собі комп'ютер, ну, на все одно, ну, ой. Походу, навіть 3070 мій вже не бере, ультра настройки не бере. І то в мене зараз середні, ну. Я б тінь, зараз це виключу. Глобинне затемнення з розсіровкою. Я, коротше, дистиляцію виключив. Примініть настройку. Ага, вона без перезапуском ігри все спрацює. О! А от тепер працює як треба. Більш-менш. Ну так, побігаємо поки що. Хоча можемо ми зараз взяти, типа, замість этого попробувати. Типа взяти високий пресет. І без цього, без RTX прийняти настройку. Ну не знаю, ну в мене це, коротше, це походу діло в DLSS, походу. Не в DLSS, а в RTX, случайно щось не так. Це походу драйверами. І ще для ігри просто ще не виходив драйвер останній, походу, ну і багається. Виходить, що так. Навіть її ще тут навіть і не видно в мене в батлнеті. А, не видно. Странно. На ночь мы должны вернуться в свою гостиную, открыть карту. Угу. Ну, я ж кажу, це походу щось. Вона є ще навіть вона навіть ще офіційно і не вийшла, вона тільки вийде, вже завтра вийде. Как би. Так що? Карта Хогвартса. А, тут теж в ігрі, типа, ночі треба повернутися до себе Хогвартс, типа, не свого будильник. Угу. Быстрое перемещение в гостиницу. Де тут гостиниця? Де тут гостиная? Большой зал. Угу. Вот и сюди. Быстро переміщення, так скажем. Ага, дякую за лайки.
Так, зараз я оновлю, що тут твориться в мене. Все ще 4 учасника. Чому люди не хочуть оформляти свої ці анкети, ставити? Не розумію. Ну окей, не хочете, ну моє діло. Угу. У мене тільки гроші залишаться. Так, відкрити руководство. Угу. Профессор Фиг, дайте камни якоїсь там наружу в медальоне, которые мы нашли в игре. Вот все. Давай. Зараз ми до нього і сходимо. Поняли, типу, коли студент якийсь проходить, вони, типу, віддають честь. Стають эту, блін, настроєву свою эту стойку. Щось типу цього. You can't imagine how inconvenient travel was. Sometimes I wish I needed a new wand, just so I'd have an excuse to visit Ollivanders. Покушав яблучко. Чудово. Ой-ой-ой, що ж так ти мене лякаєш? Ні, ну я хоча б почув, що щось появиться, ну. Кицю по-любому погладим, я люблю животних, ви що, це гріх не погладити, кицю. Це гріх не погладити. Так, мені сюди. Спуститися, так? Take a moment to allow our music to soothe your heart. Картини грають, поняли? На це і жонглірує навіть. Управляє. Ой, ти що? Ні, там я побачив теж. Та яких ти на злаштування дивишся мою трансляцію взагалі? Ну. На такому розстоянні через стінку я чую їх чую чітко, да. Це чіткіше, ніж у цих, які тут стоять, болтають. Тільки прикро, що немає цієї кімнати з магічними драбинами нема. Ми все ж таки вирішили її не реалізовувати, бо дуже складно для них, походу. Ну давай, вставай. О, бачите? Угу. Навіть така деталь. Ну, ігра дуже, типа, багато, велика деталями. Дуже велика деталями. Ми у нас в класі зараз. Та подивися, тобі ніхто не забороняє. Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls too? They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Mm-hmm. They're after the locket.
You said you discovered something in it. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Ну, хорошо. Ну, пиши далі. Handy resource indeed, your field. Hello there. Perhaps you can help me. Я, походу, трішки не туди пішов, так? Це нам треба було б на низ Can піти. you help me? Щось і там допомогти there. треба. Perhaps you can help me. Hello? Were you calling me? I was, yes. Thought you might be interested in joining me for a bit of an adventure. Following a treasure map, to be precise. Slight respite from battling the odd troll, I should think. Asked Poppy if she'd be interested as well, but couldn't drag her away from her puff scheme. I found 2 maps lying about, both leading to locations around Hogwarts. Care to have a look at one? Following a Hogwarts treasure map? Count me in. Wonderful. Hogwarts fascinates me. You can keep whatever treasure lies at the end of your map. I'll be satisfied just knowing where it leads. Давайте подивимось, I що shall за take a look карта. if I can find Це, the time. походу, Fair enough. спомагательна Meet me back місія here if you якась find іде. anything. Це сокровище, так? Мені цікаво стало. Так. Іти до скелет. Правильно. Піднімати по лісниці. Ми тут ось підійдемо сюди. За фонтаном. Ось все. Беремо потім цей картинку і заклиняння. Ага, я зрозумів. Ну ми як знайдемо, то нам спершу треба до місії треба. Так, найдите первое ретiro, запиши на карте сокровища Артура. Professor, do you have time to chat? I always have time for my students. How may I help you? А це навіть і не школа. Это Хогвартс, бляха-муха, Хогвартс, блядь. Это не I школа. wondered if I might ask how long you've been teaching at Hogwarts. Well, it's been what now? 7 swift years. Time does fly because we have fun. Essentially, Тут my бігати і opinion, пілі не an можна, все eager, що positive хочеш. and confident mind is the most open to knowledge, I find. Some of the professors may not agree with your approach. Well, each of us has our own style, I suppose. Some in the teaching field believe that hard work and dedication are the only keys to success. But they forget what drives those things. If one cannot fathom why some would expend energy on gobstones, then one is blind to the enormous power of play. And that's why you teach the way you do. Precisely. I strive to be the sort of professor that I would have enjoyed in school. My experience was less cheerful. I'm sorry to hear that, sir. It sounds as if your experience as a student was less than ideal. Had I received a more traditional education, well... Ну, мені подобається акцент. Актор дійсно тут старався. От, бачите, от тут харизма, оце все. Ну, дуже старався I'll do my best, людина. Professor. Thank Дуже you for the старалася advice. людина, яка озвучила цього Try to have персонажа. a bit of fun today.
Ну це капець, тут дуже крута озвучка, тут мені дуже досить нравиться, бля, ну. Це просто бомба. Це просто бомба, ну. А не ігра. Давайте Лімас используем. Так, нам тут треба що конкретно зробити? Так, де наше завдання? А де наш этот інвентар? По факту тут десь должна бути ця бути. Ось все. Смотреть. Ні, вона взагалі в другому місці. Вона тут навіть і не тут, походу. Наверху навряд чи, я не думаю, що вона наверху. Ага. Не піде зламати мені її. Ні, не грав, друг, не грав. Не грав, хотів би. Ну, навіщо мені грати, якщо в неї навіть і немає її ще на ПК. Я ще її проходив. Я тільки її проходив на Ютубі. На Ютубі. Якби. My entire family's been sorted into Hufflepuff. And then the werewolves join the goblins in the uprising. I've always said that travel broadens the mind. Як і всі. Дуже, ну, я би хотів би, якщо чесно, пройти, б дуже хотів би, ну. В мене поки плаки немає, так можу почати. Треба использовать чари. Чари воспламенення. Вау! Так це ви хочете мені сказати, треба. Ну окей. Нам треба. Так. Інсейдіо. Давайте ми її зараз почнемо. Інсайдіо вивчимо. А серіал я поки ще не хочу дивитися, поки я ігру не пройду. Ah, a rhinoceros. Might some kind soul help me? Що ти хочеш, малявка? Are you alright? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. I'm sorry the other students weren't more friendly. That's kind of you. I suppose there are a few decent souls here. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Ну, саме обідно те, що я її кінцівку знаю. Ну, пограти теж, думаю, буде цікаво. Gobstones? Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. По-моєму, они перегнили плавку. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me.
I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. I'd better keep an eye on high places around the school The for Zenobia's fountain. gobstones. There's the fountain. I'm getting closer. Дійсно, фонтан. The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? Hello, Nellie. You seem excited about something. The Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've seen them flying about. Rumor is that a former headmistress, Professor Moll, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Perhaps I'll give it a go. I hope Беремо you do. квести, блін, а In якось fact, буде I think I heard one of виконувати the їх. keys in the astronomy tower. You should listen for them. I hope you follow a few keys. Так, at ось least. все, правильно? If you manage Ось to open a сюди. cabinet, I'd love to know what you find. Піти If так і anything. знайти потім картину. This stairwell looks promising. Ну це лестниця. Going to harvest some knotgrass from the greenhouse today. Так, наче вона, так? Using Polyjuice potion. Угу, давайте зараз подивимось на картинки. Спорядження. Інвентар. Ага, ага, знизу вверх, типа, так? З мічом якийсь нарисований. Угу, на картині. З домиком. Я зрозумів. This looks like the portrait from the map. Ось Where's вона. the treasure? Accio. There was Вау! Поняли? I wonder what came of Arthur's search. Ну я собі білу мантію знайшов. And have you seen how these professors look at your clothes? Someone passed me loads of bathroom. A Daedalian key. I wonder where it might lead me. Ага, ми зараз будемо ключик ловити. Так, тільки де ж це він? Мені оце цікаво, коли буде на метлі вже літати, вже, ну, вже, думаю, пора би. Я думаю. Так. Немає, так? Кудись наверх піднялося. Нічого, зараз знайдемо. Чого це так ти підлагуєш? Підлагуєш? Спокійся! Чому ти тут підлагуєш у мене, ти? Best one ever! Що з тобою гра твориться? Чого ти лагаєш? З того не всього в одному мокрому місці. Ну.
Це погано. It's bad. Ну це не серйозно. Десь лагає, десь ні. Що це таке? Ва? Кляте. Це у нас астрономія, так? Ну що, внутри так воно все нормально. А там на наружок виходиш, так воно, бляха, муха прогружатися треба йому. Десь тут, а так? What are you up to now? Ага, все ти. Привіт. А, так воно само підлетіло. How do I get this key in there? І знову міні-ігра. І як вона працює? Що це таке? Що за це треба мені з нею зробити? Не розумію, попасти треба в скважину треба. Ну, бляха. Як? Yes. О! Я сказав, що зрозумів. An old coin. Perhaps Nellie knows what it means. Off on another adventure, are we? Страшна ігра по оптимізації, дуже страшна. Чому вона так лагає? Чому це і так, не подобається мій комп'ютер? Це перша гра така, яка взагалі в мене дуже сильно лагає. Перша гра така взагалі. Продача прогрузилася. Носорог. Не сюди, так? Та ні, іначе. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Were you able to follow one of the Daedalian keys? Hello, Nellie. I managed to get a Daedalian key into its lock. Brilliant. What did you find in the cabinet? A curious token of some sort. Looks like a Gryffindor house token. I bet it unlocks our house chest. I call them house chests. I've seen the one in our common room and heard there are also in the other common rooms. Keep an eye out. I do hope you continue on.
For so much effort, the prize must be something grand. I should see this through and find the Gryffindor house chest. Здорово. Та ігра нормальна, нормальна ігра. Мені поки що так особо не розібрався, але такі ігри, я тобі скажу, вони досить давно не виходили. Дуже давно не виходили такі ігри. Ну, мені тільки ігра не подобається тим, що тут дуже досить погана оптимізація. І мені знову в хол, так? А, мене так вона зараз і заповнила, і не треба говорити пароля, так? Окей. This must be my house chest. I just need to insert the token. Seems I'll need to find more house tokens if I'm to open this. Quite a few by the look of it. Ага. Це, як я розумію, мені дається, типа, якщо я це виконаю, то мені дається така штука досить крута. Тільки це треба мені ще попробувати знайти. Це по всьому Хогвартсу шукати, це, як я розумію, паралельно буде. Ну, по паралельній формі будемо це робити, но мені треба цю штуку ізучити, заклиняння нове, щоб в одному місці почати. Ну, як розумієте, що є різні ігри, є так само, як і фільми. Тут під кожною людиною є своя ігра. Комусь подобається, кому ні. І так. Ну, ми це вже виконали, ми знайшли цей тайник вже. Так. Мені треба завдання взяти. Так. Надо таке заклинання Давайте цю задачу виконаємо. Підемо до професора. Ми якесь заклинання потім вивчимо. Ну, ігра дуже не оптимізована, треба ждати патчі. Навіть на моєму відеокартах воно дуже сильні просадки FPS. Дуже сильні просадки. З 60 до 14 і обратно. Ну це воно не ігра. Ну, оптимізація на консолях, як зазвичай, покраще буде. В будь-якому випадку. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio.
Здоров, Джейвід. You know where to find me once you've finished. Ага. Ну, пішли, так. Угу. Предлагають ми побідити в Seems двох Crossed раундах. Wands isn't as secret as it's believed to be. Ну, не знаю. У нас, походу, зараз тренувальний бій буде. RTX 3070 лептоп, 32 ГБ оперативки, М2 накопитель на скоростю 7 ГБ в секунду. Так що, бляха-муха, я навіть і не знаю, чому тут гра лагає в мене. Ну це проблеми самого движка. Хоча на самому GeForce Now, не GeForce Now, на этому, ну, воно зразу, бляха-муха, GeForce Experience, так воно. На зразу мені саме максимальний, саме крутий RTX підробляє. Ну дійсно, в приміщеннях, оце як тут в Хогвартсі, на утрах буває на всі 60 кадрів з RTX. Ну, вона щось... Так, ноутбук. Бо поки собі дозволити стаціонарний комп'ютер я не можу. Не те, що я не хочу, просто що в мене поки постійно місця жительства немає і дозволити постійно з собою таскати до комп'ютер я не можу. Хоча я в квартирі живу. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does Cross Wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in Crossed Ones, you can duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Давай. Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up. Ты пожалеешь, что я еще записался, да ну. Злюка яка. Так. Нажмите, что переключение между целями при использовании привязки. Привязаться к капслок, так? You're better than that! Revelio. Але ми настанули. Ага. Не бар'єр. Надо подождать, чтобы она начала по мне атаковать и контратаку дать. Хорошо, я понял. Ладно, тебе таке. I could never duel like that. Nice work! Sebastian wasn't wrong about you. По ваншотну. Серьезно, я и тільки що ваншотнув. But keep this up, and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. In fact, the second duel is ready when you are. And as a fully initiated member, you now have access to the official Crossed Wands training dummy. Very good way to master spell combinations. Come and see me, and I'll set it up. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought. Hope to see you back here again. І ще один треба раунд.
Ну, як казали, там щось, типу, мені розказували, що, типа, треба іменно з Хогвартса брати іменно приклад, як робити іменно битви на магії, на паличках треба. Казали, ну, по новостях. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Зараз якось ще перевірю. Ладно, потім, ну зараз тут бой. Ага, я понял, комбінації типа хочуть, да? Ну давайте. Ага. Excellent form. Особо такої комбінації немає. That's it. Ну і Левіоса. Nicely done. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Є, завдання виконали. Чудово. Так, давай, Джейвіт, Бенні Форер, давай там, заходьте по описанню, оставляйте свої дані і будете тоді участвувати в розіграші, бо, ну, напевно, ви не бачите навіть, ну, ще є 24 хвилини, може хтось ще вспіє. Та може побачити 15 людей такі сказати, та в мене шансів немає, навіщо мені тратити свій час. Напевно, я так зря зробив, ну ладно. Ну, раз ніхто сьогодні не успів, значить будемо не переносити, потім може пострімимо. Так. Трошки, напевно, зробив все ж таки мінімальну кількість 8 людей. А, і ще треба побідити. Ще треба побідити. Угу. І ще треба побідити. Тільки ще тепер в дуельки треба. Is the next round of crossed wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? Угу. Ну что, хочешь показать себе? Вполне. I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Вот Yes, Себастьяна Sebastian. возьмем. Then let's get to it. Угу. Ready to get thrashed? Apologies in advance. Ах ти скотина! Зразу двоє проти троїх, серйозно? Так не чесно, чуєте? Взагалі туди парні, а не, блін, 2 проти троїх. У них численне преимущество. Ну я тоді теж задержуватись не буду. Ай, ти трошки не те. Ай! О, все, бачите? Revelio. Come on. Protego. Stupefy. Levioso. Accio. That's all you've got? Levioso. Хорошо, давайте так. Давайте так. Бляха-муха. Обратно! Вау! Ага, блокнуло. Здорово, игрок, как поживаешь?
проіграли все ж таки. Oof. Glad I didn't bet on you that round. Care to go again? Да! I'll give it Я another поки go. я не спокійсь, поки я тебе не переможу. Так що давай, продуй мені, будь ласка. А, попав! Ні. Ай-яй. Вибачашки, ти мене розбісив, поняв? Не те. Не те! Бляха-муха. Ага, ми поняли? Друга плохнули, походу. Бляха-муха. Як тобі таке? І немає її. Залишився один. А, ні. У нас ще... Ай! Больно. Больно? Больно, блядь, муха. Ага. Не встиг. Не встиг. Ах ти ж скотина. Шкетна, бляха-муха. Треба мені якось бар'єр його розрушити. Та ні, друг. Да ні, тушки. Нарешті. Іди до мене, красень, іди до мене. Все. Ти мене збісив. Ну, я виграв, хоч і з другої попитки. Ну все ж таки, нічого собі, зразу, от видно. Бо я профі-ігрок який. Дякую за лайк. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for the gobstones, so to speak. Assignment's all finished. Тут треба магію, треба. Ну, походу ми все. Ну, пішли далі. І... Бачите, до речі, тут прикольні ті бої. Насправді, трошки тут і дома, то треба підбирати комбінації правильно. Не дуже і складні. На цей раз уже, блін, не боти. Тихо, ти свої дані та залишив посилці, ні? Чуєш? Куди ти пішов? Іди там же ж, я ж все зробив вже. Все вилажував, все в Discord, що ти робиш? Ти, думаєш, що це я роблю стрім, а? Не попробуй. I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you and that you found success in your endeavors. Не хочеш? Ех, прикро. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hackett. Glad to hear it. Then you should Ну, be ігра ready гарна, to learn до речі. Incendio. Досить Should гарна. be, Professor. Yes. I'm sorry to say I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate.
and keep your wand Ми steady. тепер учимо так от заклинання нове. Оце, що нам треба виконати для наступної сюжетної місії. І курсором вести. Є. Ну давай, дякую, що заскочив. Так. Тепер у нас є нове заклинання. І це ось тут, як я розумію, типу ми от сюди можемо підбирати іменно... Ага. А це вже заготовки, типу, йдуть, так? Угу. Ну це огні, так? Давайте замість починки. На троєчку його давайте, чи як мені? Так. Ну, якщо хочеш соузлайку, це тобі тільки треба дивитися на сторону Elden Ring. Elden Ring треба. Ну, у мене трошки по пальці не такі. Хоча в мене була мисль, типу, купити собі геймпад у цього DualSense. Тільки якщо і покупати, я хочу конкретно саме останньої версії, там, наче в другій версії DualSense 5, ну, пофіксили проблеми першої версії. Там з стійками заліпання, типу відвал, ну, всяке таке покращення мілкі є. Оце я хочу. А от у нас поки що на ринку тільки перша версія. Ah, there you are. Поговорити. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Heckard. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. Цей директор Полор, як мені говорили, він типа був самий непопулярний директор за весь час існування Хогвартса. Professor, we have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Ну, в основному поки що як сказати, поки що так в Warzone граю, ну, поки можу собі дозволити покупати ігри, які от виходять, і буду поки що в них грати. Я ось зараз чекаю, коли вийде The Last of Us Part 1 на ПК, іменно порт. Мені досить цікаво, як вона буде виглядати і як вона буде зроблена. Хоча я знаю кінцовку, ну там не все ж таки, я не все знаю. Ну а якщо там якась затища буде, я можу там пограти якусь другу ігру. Може попробую всіх грати все ж таки в Elden Ring, хоча я в Souls-like не особо я люблю грати. Но думаю, буде поудобніше мені іменно з геймпада грати. Sebastian, there you are. I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Seems he's working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? І все ж таки я для стріму ще раз скажу, я вибачаюся за російську в ігрі у мене, бо я ще погано розумію сам англійський, ну, ще учу тільки його. And I was there.
Повинні, до речі, наче як розробники додати якусь, типа, може в якомусь доповненні додати українську мову. Ну щось там, типа, з нею почали говорити, типа, поминати її, типа, просити, типа, наші там ютубери, спільнота, таке ось все. Почали просити, спрашувати, чи буде українською, вони там, типа, обговорять це. Тут час там щось говорили. Ну. Як воно буде, ніхто не знає. Угу. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Хотілося б все ж таки українську побачити в цій грі. Хоча, може, якісь там добровольці захочуть мод зробити. О, в РДРі другому з'явився мод, який додає українську локалізацію. Не в кожному місці, не кожен діалог, але сюжетна кампанія там на україномовна. Українізована, так скажем. Можна буде якось її буде пройти. Попробуй. I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more. Я думаю, так же само треба і дати, типу, як це правильно сказати, як наші, типу, почали там давати танки, от, хтось там почав давати, і потім всі почали. Зараз почали давати літаки, хоча вона не дасть, і потім всі почали давати літаки. От так же само. Тобто почне додавати українську мову в ігри, так всі почнуть додавати українську мову в ігри. От по такому принципу, якщо думати, то вона появиться теж. Угу. Заблокировано новосик. Я зрозумів, ми тепер із цим будемо проходити тести. Ага, щось там пам'ятаю, був в першому відео з ним балакав, з цим слізеріним. Так, угу. Давайте зараз же все візьмемо. Заклинання. Блять, тільки ще спомнити як його. Це ви не почти. Я ж помню, якось заходив. Де тут вже ще ці, блін, комбінації? Може сюди? Ага, ні, це типу від палочки, можна кастомізацію зробити. Ну окей, давайте так, поки що підемо. Інвентар спорядження, карта, стрика, іспитання. Колекція, ні. На тежку треба було нажати, сповнив, все нормально. Так, що нам треба? Це, так? Давайте замість у цього. На освітлення, я думаю, пригодиться. Угу. Если противник поблизости... Нельзя мені, щоб замічали, я зрозумів, нельзя. Окей, я зрозумів тебе. Мені це споминаються перші дві частини Гаррі Поттера, коли дали пляж-невидимку. Still here. Quick, behind the bookcase. Тут якась, типа, помню, казала, тут сила якась магія, типа, сконцентрована. Ага. О. Чудово. Ну, поки що подобається, поки що цікаво її грати. Ну, трошки треба, як я розумію, мені в неї зануритись повністю, щоб за неї взагалі задротити. Here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Чудова ідея. You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me.
Ну давай. Веди. Чекаємо, поки він там вже збереться. Геніальний. Ну просто он... Тупо геніальний був тільки що. Він тупо геніальний. Взяв зривом. Тому відволік. Ну, воно спрацювало. The key. Here it is. Тихо. А в мене взагалі тут, як я розумію, безкінечне время, типа, невидимки. Чи що? Це страшне діло. О, ось ти. Я тебе бачу, друг ти мій. That wasn't so difficult after all. Взагалі, нема ограничення часу нема, чи це просто, мов, такі місії. Здорово, Коджи. Давно я тебе не видел? Так. І тепер нам сюди треба зайти. Ага, ось тут десь буде, походу, цей. Так, ігра нормальна, до речі. Угу. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Пішли Never judge a вниз. tome by its cover, I say. Прикро все ж таки, що вона стоїть 100 тисяч рублей стоїть, ну... Напевно, ні. Don't let her see you. Ага, і глобус. Ну, дуже інтерактивне окруження на самом ділі. Воно все ж таки мене бачить якось. А це типу як призрак чи що виходить? А мені якось можна з собою використовуватись? Може... Ну так зробити? Як думаєте? Ага. Догадався. Всі відволіклись туди. Should be in the clear. No need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone О, що з is книжкою не так? Why do you think you'll find a cure in the Капець. restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No, we've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Ну, він сказав чисто йому правду тільки що. Взагалі. Як він побачить, так і зрозуміє. Він ще сам не може нічого про це. О, біг, серйозно? 500? Серйозно? Ого. Я дішмотку собі зможу купити. I'm impressed. Рука. О! Цей скажіть. Венздей. Це без персонажа серіала. Рука, це кумедна. Отсилка. Угу. Повно інтерактивне. Ого, тут походу репер треба. Ох ти ж скотина! Sebastian Solo and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty, you'll get caughty. Peeves, don't you... I'm going to tell, I'm going to tell, I'm going to tell. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Я і не знаю, що і зробити. Що підскажете, може, чи ні. Ну, чесно, я не знаю, що навіть тут їх казати, ну. Це як я розумію, будь осторожна, типу, ви щось придумати, а я не можу тебе довіряти. Це ми щось придумаємо, походу. Угу. Давайте ми його того убідимо все ж таки, давайте.
How do I know you won't go to the librarian and blame this all on me? Why would I do that? I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where has that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Та репаєр, давай, йди до мене. Давайте замість огні возьмемо. Repairer. А ні. А ще так треба. А. Ні, не так. І що мені з цим зробити треба? Ні, так теж не працює. I should use repairer on this broken armor. Ну, нехай там. А я її не перепригну. Lumos. Навіть так теж не зроблю. Ох, так. Зараз щось придумав. У мене повинні бути ті заклинання, які допоможуть мені цю місію пройти. Походу це. Мені тільки це приходить на ум. Ми його просто от спалимо. Може якось обійти треба? А ну. Ось все, я зрозумів. І на сам цей, треба було мені конкретно на цей її навестися. Я трошки путаюсь. Так. Давайте репарію замість огня візьмемо. І этот... І використаємо. Ага, ось все, пішло. Треба було трошки далі дати підійти і подивитися. Ага. Досить уважно тут треба бути. І сундук. Мені дали шляпку. Круто. І тут, походу, те, що нам треба. Of course, traces of ancient magic. І ось все, так? Lumos. That's it. І нам сюди. О. Знову нам мамаша щось хоче розповісти, а от тільки не знаю що конкретно. Чи предки ГГшки, чи не знаю. Я не знаю, треба поки що розібратися, що тут до чого. Давайте ввійдемо. Дякую за лайк, друг. Дякую за лайк. За 10-й. А тут що робити? Так. Тут треба подумати. Ну я поки можу собі це дозволити, якби, ну. Це тепер до часу. I need to wake up that rune over there. Дякую за допомогу, друг ти мій. Ну це тут уже, як я розумію, огні вам треба. Огні заклинянням, тому що не знаю, як тут ще розбити. Можна? Так, думаю, зробити. Ні, так нельзя, так? Типа кинути і обратно. Ну от тоді. Ну цим. Або. Во, спрацювало. Спрацювало. Так. Not surprising. Guards at the ready. Та ну. Та ви издеваетесь. Ай-яй-яй! Вау-вау! Та ні. Ай! No. What the hell? Так,
У мене це, типа, це працює зараз, фокусировка. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ага, це кадерна магія. Так, з цим розібрався, чудово. Так. Ага. Чудово. Так, давайте ми зараз все ж таки уберемо тоді відимку, але зараз поки не треба. Давайте ми вернемо левітацію, вернемо. Угу. Зараз, думаю, ще файти будуть. Не розслабляємося. Як і кажу, ще файти будуть. О, поняли? Тут іще щось цікаве є. Ну давайте! А, я трошки не випав. А, ти ще мені вкидаєш топор? Один розібрався. Залишився останній. А, ну да, проти камінь вогонь. Що я роблю? Сюди? А. Так просто. А може так? Вау, куди це я? Може я потім якось туди попаду? Біжим поки можемо. Устиг! This must be the way forward, but to where? Ой, мені це подобається як. Давайте ще раз. Nearly there. Best keep my wits about me. А, все. Я тут. О, чудово, кейсик. А, видаючи ще школьний плащ. Ну, потрошки пониже мого буде. 45. Чудово. О! Ого, тут 6 ворогів, походу. Зібрався. Хоча б з двома відразу, но в мене все ще ці 50. Блін, не встиг. Ну я отак тобі відразу зроблю, і тобі так теж зроблю. А де розібрався? А! Ні! Встиг! До речі, я підловив так, що прямо от, я його і тупо і спарив. О, чудо. Чудо, і ще двоє. Це мені не под... О, 4. Чудово. Не встиг. Я ще й не встиг. О, поняли. Не встиг. Ага, чудово. Майже повністю хп. Мене нічого взагалі не було, ніякого хп майже. Да, не можеш. Це не тому, що прямо я не хочу там той сьой. Ну, це трошки теж є, но вибачаю, навіть якщо я захочу розіграти цю ігру, я її просто тупо для росіян, то я навіть не зможу тобі перевести, ну, кинути на кол, тому що вона в Росії стоїть 10 тисяч рублів стоїть, а це по курсу мені обійдеться, ну, якщо можна, 5 тисяч гривень, ви ж вибачайте, та ні.
Я серйозно кажу, це естественно кастою. В смислі, це що за запитання, ти зміг виїхати? Я тебе не розумію, до чого ти це спросив? Пропустити. О, це походу історія розказується. You wanted to see me? The Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganoff, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Sebastian. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone.
Oh, Sebastian. What will your uncle say? Ну, вони оці ці слізерини не дуже подполори, вони дуже горді, вони навіть своїх не продадуть. Оце навіть у цей. Ну, у них може багато чого поганого і ожидати, і надіятися, але вони погоду і ці на щось і хороше способні теж. Ага. Ну, він нас не придав. Це що прикольно. Що аж удивляє. Ну, ми йому поможемо по-любому. Без цього нікуди. Ми йому допоможемо. Так, чого це він не встиг виїхати? Ну, йому тільки скільки? Значить 14-15 років. Він нікуди навіть і не зможе виїхати. Ну. О, оце що? А, киця. Це якраз таки і про нас кажуть. Ми зачекали. Саме прикольне, що тут ми не обов'язані бути прямо в холі. Ми просто його зачекали і все. Ну, от тепер знову тут в кабінеті. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. Давайте I поговоримо. understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions.
There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Чудово, виконали завдання. Так, надіюсь, що через 10 хвилин мені світло не виключать. Досить сильно я надіюсь на це. Так. Ну все ж таки, як воно зазвичай буває. Так, мені все треба вниз, так? I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Тільки щоб вас давайте підемо тоді до неї, якщо вона пригласила до нас. О, це у нас садовня, пам'ятаєте? Садовня. Не, карта мира. Вот так вот даже так. Эта карта больше ее часть прекращает тумана, которая не позволяет вам видеть все подробности. Угу. Прикольно. Це вся карта мира у нас. Ну, не скажу, що прям тут нічого собі, но непогано. До такої, думаю, ігри. Продовжить. І вийти з руководства. Чудово. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Так, і куди ми зараз підемо? Давайте тоді до цієї дамочки, яка нас пригласила саме першою. Так, де тут вращать? О! Мітка, права кнопка миші. Разом маршрутку сюди. До неї. Угу. Сюди ніяк, ну тут треба трошки магію прокачати. Нам сюди, так? Ну і що тепер? До цього чудика? А, тепер починаємо завдання. Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Hello! Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together О, та знову розпочалися ці лаги. filled with enchantment Чортові. and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bowl. Мені чесно, досить сильно подобається ця дама більше, ніж з фільму. Ось не видить, камінь. Accio. Чого це ще є? Ну, ігра, як ви вважаєте, приквелом. Тут 1080 роки. За 200 років до собиття її оригінальної гри, можна сказати. Так
Ой, це 200 років до фільму. Це саме першої частини, так що... Не все ще є, а все, що були. А, Мандрагора, пам'ятаєте? Перший фільм Мандрагора кричить, о! О, зараз буде кричати. Саме прикольно, ти... Зараз скажу. Взагалі тоді для цього придумали наушники, щоб не оглох. А, вони піри закинули туди, поняли? О, вату запихнули в уші. I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our... I wonder if hippogriffs... Поговорю з професором. Давайте говоримо. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Мне понравилось. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking... Ну не треба заблизнятися, ну не треба, чуєш, ти ще школьник, яка тобі там ще це, I already have some, Professor. Pick them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Niffler's fancy or roses? Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Pardon me, Professor. What am I supposed to do with the dittany seeds? Your part in all this floral alchemy is simple. Take the seeds to your potting table, plant them, and then wait for harvest time. Pardon me, Professor. What am I supposed to do with the dittany Ще раз seeds? послухай. Your part in all this floral alchemy is simple. Take the seeds to your potting table, plant them, and then wait for harvest time. Семена нам треба знайти. Взять. I do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in his classroom. Most strange. The best time to plant a seed is last season. The second best time is А, ось now. так, вона в чомусь не знає, до неї йде зразу переводила. Хоча сюди підходив, странно. Є. Ну і посадили. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Так, окей, ну пішли тоді обратно. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there, but your lead.
Так ти зі мною підеш тоді? Ну давай, йди. Nice За мною. work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian! And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh. Here we are. Home of the Chinese chomping cabbage. Go on, grab a few. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it. Капуста! Ну, а якщо отак от розроблю? Levioso! Хто повинна буква для биття? I'm sorry. What do I need to do? Garlic said she wanted you to have a go at tending the cabbages. Give them some time to chomp and whatnot. Nothing to it, really. Just toss some of those Chinese chomping cabbages out. You'll see fairly quickly why we call them that. О, поняли? Як мені використати? Ага. А, капуста типа вона атакує, поняли? Сама по собі. Лол. А, це нажимати таб треба мені. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. Just because those cabbages will chomp on a dummy doesn't mean they do the same on, say, a goblin. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. А це все ще цілий чи що? А, походу це він крикнув, тому що зарвався. Собрать. Давайте ми зараз це все соберемо, що тільки зможемо. Ну нам все пригодиться. В биту, я думаю, по-любому пригодиться. Де зелі теж пригодиться, по-любому. And with that helpful reminder as to why we should always wear our 5 минут і у мене буде готове це ростіння. Terribly sorry, Mr. Clopton. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Та да, досить багато пользи, не спорити я не буду. Досить багато. Ну, дякую за лайк. It's 11 лайк. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Ну, поки що світло не виключило, це мені подобається. Так що поки граємо. Так, тільки до скільки я зможу грати, я не знаю. Може зараз уже ще півгодини і там подивимо, що там по розіграшу. Ну да, 15 я не набрав. Бляха-муха. Ну це мені вже світло виключили. Прийдеться цей акумулятори типу доставати. Прийдеться акумулятор доставати, але зараз може в мене цей інтернет обірватися може. Зараз. Якщо пропаде трансляція сигнал, то подождіть. Я зараз прийду за цим акумулятором.
Так, я повернувся. Ага. Так, наче поки що це граємо. Ну, більше півгодини і грати ще. Ого, ми тут уже майже 2 години стрімимо. Нормально так вийшло. Ну, світло так трошки попотило все, ну, поки що пограм по світлу. Угу, нормально. Так, давайте на карту подивимось, я зараз щось знайду. А, так тут рядом буквально завдання. До бібліотеки нам треба підійти. Shouldn't there be auras or someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade? Professor Black would never allow that. It would make him look completely incompetent, which he is. Угу. Оце називається сплетні, називається. Сплетні. Ага, це тепер у нас походу по зеленю варенню навчання, типу, йде. Темне знання, чи яка темна магія якась. Ти читає темний чар. Подивимось. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As 5th years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Point for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Привіт, Романе. Угу. Що і таке буває? Є такі люди, які навіть не знають про цю ігру. Ось саме. Ага, це мені отак мишки треба крутити. Ну, все в описі є, все в описі. Ну, походу, мені все одно прийдеться її перенести, бо потрібна мені кількість людей не набралося. Ну, там все так зрозуміло. Ну, я до 10 скорочу людей, ну, ладно, до 8, ну. Там треба ще хоча б, ну, думаю, ще 3-4 людини і буду тоді вже робити. Бо, ну, смисл мені проводити розіграш, якщо участвує тільки 5 людей. Ну, це не цікаво. Хотів би за 15, щоб людей було, попробувалося, і щоб було більше шансів кожного, ну, не знаю. Ну, ігра досить крута, і кому не повезе, тупо дуже сильно повезе цій людині, я думаю. Тільки треба трішки зачекати, поки ігру поправлять баги. Навіть на 3070 моєї дуже сильно фрізить. Ну, типу цього, що просадки ОПС сильні, десь під 60, десь під 15. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. Зараз, секунду. Ну, я тобі говорю, тобі треба бути підписаний на мій канал, на Discord, сервер бути. Ну, там всі ссылки є, там на Discord, там зразу. Приєднуйся. Якщо ви там наче актуально. Треба буде подивитися, ну, оновити, напевно, досилку, бо воно там просить обновляти порой. Так, да. He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant!
You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. О, Гаррі Уілс. You remember me, don't you? Gareth Ну, ми Weasley. зрозуміємо про Yes. кого We met цю in the людину. common room. Хто це такий? Anyone with a troll-sized brain can brew an Endurus potion. Чи це предок? I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Я можу доставити це перо. Так, звісно, можемо. Ми все можемо. Ми настоящі кур'єри Глово. Ми кур'єри Глово. Wait until you see what Ми I'm кур'єри doing. Глово. Hurry back to me when you have the feather. Так, собі яйця поймемо, в темних дворнях, розбив перо в вупера для Гаррета. Lumos. Revelio. Ну все, так? Сюди зайти треба. Ну давайте соберемо, ми не собираємо, ми просто беремо і пиздимо це все діло. Оце так воно і називається. Ну і що тут іще є у нас? Більш нічого нема. Remember, precision is key when brewing potions. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Endurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. І ми тепер тут варимо зелля собі. Я би хотів би навіть хілку, да. Нам треба хілка, бо у нас її нема. Висока лакомля. Ну я тільки це можу приготувати. Вимобарки 26 секунд. Угу. Вона бутилка на виході. Ага, взяти. Одне є. Ну мені не вистачає, сока цього не вистачає. Треба десь його мені знайти, бо це капець. Ну де це воно може бути? Треба пошукати. Через цю ревізію, яка мені покаже, де цей сок може бути. What's happening? Wait, it's not supposed to. У когось щось не вийшло. Dragon's Dog! What happened? Well done, Gareth. Ну, оце, я вам чесно скажу, коли я граю цю ігру, мене оце постійно, оця музика трошки напрягає. Знаєте ми про третього відьмака, як він біситься, ну, іменно про те, як він постійно грає музика на фоні. Ось оце воно тут також, кожен раз якась музика та і грає. Отак от точно. I'm surprised you had the time. You seemed Вона rather просто busy порой helping буває, Mr. тут Weasley скучає brew дуже chaos. сильно. Досить сильно. Прошу прощення. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. І це все? Серйозно? Дали б мені би зварити, хоча б зелля, не знаю.
Ну, да хоча б чимось навчили. Так, тепер куди йти? Ага, ну туди аж на завдання, я зрозумів. Ай-яй, а я цього не хотів, вибачайте, кому буде больно. Я цього не хотів. Так, де цей? Де цей? Не поняв, де завдання? Карта, може десь тут буде? Карта мира? Тут нема нічого, карта Хогвартса. Нам до завдання треба йти. Нам дати, думаю, покинути для начала урок. Ну, іменно клас, так можна сказати. Вона поняла. Я зрозумів фішку, поки локація не прогрузиться, типа, воно, типа, нас її сюди не запустять. Замітили, воно не зразу відкривається день, воно відкривається з часом. Тупо з часом. Ну. Ну тут у нас нічого немає. Де завдання? Де завдання? Ладно, це походу тут треба взяти. Девушка із Уагада. Ні, девушка із Уагаду. Давайте цей же ще виконаємо місію тоді. Ага, ми можемо, в принципі, поки що походити і бабочки повиконувати. Тренувачна комбінація. Це мені нагороди дають, так? Ну давайте. Тренувачна комбінація 2. Ну пішли тоді. До неї. Це якесь нове завдання, до речі. I wonder if you might be able to help me with a small project. З проджектом. Ну давай, поможемо. I did. Hello. I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. I've heard all about you, of course, confronting trolls and dragons. That's nice to hear. I have had my share of adventure. I hope my reputation's warranted. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case, you are precisely the person I need. You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. Well, they seem innocent, but their tongues can be most disturbing. Exactly. I wish more of our fellow students agreed with you. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to calling me Puffskein Dunkeen. I'm sorry to hear that. Words can be cruel. Thank you. Poppy keeps offering to help me in overcoming my fear, but I'm too afraid to take her up on it. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor? Yes. Rumor has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there. It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore. I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. Ну давайте попробуємо, мені це стало цікаво, може там якусь фічку наведуть. Може і зелье якесь приготувати зможемо. Come and find me if you get the proof. I shall be forever in your debt. Hidden herbology corridor. Sounds intriguing. Ну давайте.
Ну ми зараз підемо виконувати те, що в мене там було. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's Відразу gobstones. взяти до цього. Роман Бачук, не забудь підписатися на канал, бо по-другому розіграшу не буде для тебе. Якщо ти навіть в списку побідиш, то гру не отримаєш, хтось другий тоді буде отримувати. Так, тільки це і працює. Угу. Так. Так. На Discord теж треба. Так, якусь цей знайти. Я взагалі, чесно кажучи, хочу взагалі оці донати, типу, це, ну, ти мої знаєш Шалбої, цього знаєш, які всі інші наші самі круті ютубери. Ну, я теж хочу це, типу, благодійний знес, в мене є кому, і теж допомагати, я можу, ну, просто, навіть якщо я почну стріми оці казати, донати на ЗСУ через мене, типа, то там в случаї прикол в тому, що проценти некоторі площадки просять. Можна відразу на карту, але вони потім просто будуть шати взагалі воно залог. І теж можуть, допустим, як так же само якийсь приз, типу, якусь ігру, допустим, продавати, ось, то от саме більше задонати, то і отримає, типа, ігру. Не саме більше потім, просто хто задонатить, подає в список і може отримати шанс виграти цю ігру. А я так всього не хочу. Ну, в мене поки що може хтось любу ігру. Ну, люба людина, навіть без сенатора. Просто так. Ну. Навіть ті, хто просто взяв, зайшов, залишився, підписався і уйшов, і подождав, коли йому я напишу. Що він виграв, навіть так. Так, ладно, нам це ревізію треба, так. Що тепер? Ну, ще раз, так? По 2 рази просять. Угу. Хорошо. These dry vines are one spark away from becoming kindling. А тут що ми треба? Ага. Це мені теж допомогло, чудово. This must be the entrance to the hidden herbology corridor. Devil's Snare seems to thrive in darkness. Ого, що це таке? Вау, вона кусає мене. А якщо так? О, помогло. О, так і оце світло пугає. Чудово. Треба буде потім поставити постійку залишити. Так, може тут щось буде? Ау. Люмас, давай обратно до базы иди. Во. Угу. О, можемо так от зробити. Десь тут може якийсь тут тайничок буде, кому 500 голди буде лежати. А я ще про це і кажу. А тут, напевно, реваріо треба мені зробити. Бляха-муха, не це, трошки не це. Реваріо треба мені зробити тут. Напевно, замість левітації. А, ні, нема, поняли? Як мені туди добратися? Перепригнути просто. Та так теж можна. Так, давайте ми... Люмас. Іди до мене, Люмас.
А тут, схоже, може на репері прийдеться використати. Або... Lumos. Так, що ви тут вздумали, ці чортові... Lumos. Seems the devil's snare was protecting a chest of some kind. О, давай ти. Incendio. Ого! Accio. Lumos. Accio. Lumos. Походу, тороплюсь зажигати. А, я на це нажимаю. На мене чорка нажималась. А все. Поближе підійду. Во, тепер згорівся. О, мені перчатки. Перчатки для квідіча. Угу. А це типу якісь запрощені, типу класи, якісь, коли туди були в Хогвартсі. Підземні уровні, походу. Incendio. I imagine a piece of that enormous venomous tentacular would be enough for Duncan to prove his bravery. Можемо так зробити. І тут так теж можемо зробити. Lumos. Цей теж підпалим. Lumos. Incendio. Ага, цей поки що по радіусу, мені до нього далеко. Lumos. Угу. Собрать. Трошки мені мані знайшли. Ми знайшли мані. Ого. Забрав, так? А де це ми тепер окажемося, мені цікаво. Давайте виходимо звідси. Це ми якомусь, походу, зараз в кабінеті очутимося. Все, серйозно? Прям тут? О! Ми потім сюди можемо повернутися, якщо треба буде. Ну, по-любому, ми трошки пізніше сюди повернемось, думаю. Accidentally levitated in there. I just know it. Пробуємо ловити. Де ти? Скотина пропала. О, іди до мене. Хорош. — 21-17 відкрить. Ні, не можу поки що. Прикро. Бросить кубок. Ну окей. Прогрузилась локація, тепер можна мені вийти, так? Have you found anything to prove my bravery yet? Так одразу пишу до цього. Я зрозумів. That's one leaf. Ага. Must have been a giant venomous tentacular. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for me. Of course. I hope this helps you prove yourself. This is sure to put an end to Puffskein Dunkeen for good when I show everyone in the common room tonight. This'll show Everett how ridiculous that nickname was. Thank you again, and have a good day. I know I will. Ну да, з нашою помощью. А що я отримаю за тебе? No more Puffskein Dunkeen for me. Надавіта я отвагу. Угу. А що я, отримав взамін? Нічого! Я тільки одне дякую отримав. Одне тільки дякую. I've always said that travel broadens the mind.
О, бляха-муха, фу. Так, давайте якесь завдання ще візьмемо. Давайте на тренувальну комбінацію сходимо, і я, напевно, на сьогодні закінчу стрім. Продовжимо ми завтра проходити. Угу. Ну, поки ще сюди сходив. Ну, навіть якщо зараз я продовжую ще грати, то мені акумулятора не хватить на мої діла. Угу. Ай-яй-яй-яй. На мої справи не хватить. Це ми, наверное, сюди йдемо, де файтинг происходит, так? Ну да. Тут аж цей кружок. Чи клуб. Стоп, що? Revelio. Тут з привиденнями, о, прямо з відразу з фільму. Ну це, щоб відкрити, це треба мені як магію взлома вивчити. Ну. А поки що я цього не можу зробити. Оце, що це у нас? Умивальник, типа. Lumos. Ну, вид поки що це не працює. Не можемо подивитися воспоминання. А якщо так? Ні, не працює. Прикро. А якщо так? Карта. Вірили ще продовжить. Мені якусь карту дав би. Нічого себе. Так, мені сюди, так? Угу. Ай-яй-яй-яй, так, тихо, спокійно. Успокойся, прогружатися, блін. Ну, прогружається ж просто, как бы. Future champion coming through. Hello, Lucan. Is the final round of Cross Wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Yes, Sebastian. Then let's get started. We can make this a real victory. That's the spirit. Так, Іра, прогрузися трішки, будь ласка. Я розумію, все тобі хочеться, ну. О. Наче на... Ого! Серйозно? Та ви гоните? А не дохуя ли вас тут, чуєте, черти? Incendio. Reparo. Protego. Accio. Incendio. Rebellion. There goes my wager. Привіт, Айдар. Mind the one. Угу. Трошки дальняк я дув. Так, давайте його до себе. Давайте до цього. А. Я хотів його трошки до себе подвинути. Ага. А він мені каже за лупу, да. І огні. Гори, ясно, щоб не погасло. Все. А ні! Останній лишився. А, левітації в мене ж немає. Так, стопен, давайте левітацію вернемо. Ага, давайте це ми сюди. Іди сюди. Яхні. Чудово. Some big hits that round. What a victory! You've won the tournament! Та що сказати, нормальна ігра?
Мені навіть подобається. Ну трошки мене це бісить, постійна музика бісить оця на фоні. І то можна, в принципі, убрати, ну, її тут досить багато. Ну. Це що, просто, я думаю, не заскучила ера і все ж таки рішили залишити. I'm just pleased to have done as well as I did. And we're pleased to have such a gracious champion. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling Да ничего accomplishment. страшного. Я могу и на русском ответить, если тебе это нормально. Я, в принципе, к людям нормально отношусь, если ко мне человек нормально тоже относится. Ну, что сказать мне, ну, игра нормальная. Только бесит музыка, которая играет на фоне. Так, спасибо. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. Прикро. Ну, в принципі, ми виконали це, що ми хотіли. Ми закінчимо, напевно, ми зараз стрім. Розіграш я перенесу на завтра, бо не набралось потрібно мені кількість людей. Ну, як поблажку, я все ж таки уменшу потрібну кількість, хоча б до 8 зменшу, і думаю, це буде достатньо. Завтра по-любому розіграємо ігру. Це якщо завтра буду я проводити стрім. Ну, в общем-то, в наступному стрімі по ігри. Так. Надіюсь все ж таки, що все буде нормально. Так. Ну, дякую, що мене дивилися сьогодні. Ого, на мене аж людина не підписалася. І то я його ламав. Ай, бляха-муха. Та десь такий же час, це як у Укренерго мені світло включать, так воно і буде. Я можу прямо зараз подивитися, буде, скільки світла буде. Перенагружений сайт у них. Ну, завтра все ж таки, ну, якраз на релізі якраз і був. А ти що, служиш у нас, Романа? В якому це сенсі завтра будеш в армії? Так, Балтійський провулок. Так. Угу. Ну, в принципі, стрім буде після або 7, або після 8 буде вечора. О, розумію. Теж воював, був під Бахмутом солідаром, поранення получив, звільнився. Так що розумію, да, прикро, що відпустка закінчилась, все погано. Окей, добро, тоді дякую, що підписався. Ну, я тебе, в принципі, говорив, ну, ладно. Давай, побачимось і закінчую. Угу. Ладно, дякую, що мене дивилися. Побачимось завтра в наступному стрімі після 8 годин вечора. Ну, 8 годин, можна так сказати.